Резонансне вбивство у Харкові у центрі міста. В орендованій квартирі знайдено тіло турецького бізнесмена. Чоловіку перерізали горло. У міліції вже знають ім'я вбивці, але не розголошують, бо ще не затримали. Триває розшук. Більше жодної офіційної інформації не надають. Таємниця слідства. За даними надзвичайних новин, ім'я загиблого – Емір Сасмаш. Чоловіку було 40 років, він відомий у Туреччині ювелір та музикальний продюсер. До Харкова бізнесмен прибув із двома дівчатами-турчанками. У місті зустрівся із 27-річним земляком та поїхав із ним на заздалегідь орендовану квартиру. Там і сталося сплановане вбивство. Тільки на бізнесмен зайшов до квартири, як молодик накинувся на нього та одним ударом перерізав горло. Вбивство сталося на очах дівчат, які супроводжували бізнесмена. Свідків вбивця зв'язав та залякував. Пізніше вивіз у аеропорт та посадив на літак до Туреччини. Вже у себе на батьківщині жінки і розповіли поліції про вбивство. Заморські копи зв'язалися із дипломатами, а вже ті повідомили про злочин харківській міліції. У зачиненій квартирі правоохоронці знайшли мертве тіло та знаряддя злочину – мисливський ніж. А от сам вбивця вже накивав п'ятами. В теперішній час особа, яка скоїла злочин, встановлена, вона об'явлена в розшук. Близькі вже приїхали, вже вирішили питання і оказали всяческое содействие в тому, щоб тіло як можна швидше було доставлено і в Турцію, в Стамбул. Вот. І вже добились рішення суда, признали сестру, которая родная здесь потерпевшей, и сегодня выдали разрешение на доставку, прокуратура и суд выдали разрешение на доставку тела в Стамбул. Сегодня он будет отправлен уже в Стамбул, тело погибшего.